Дивіться у цьому випуску. З фігурантами Хізбут Тахрір не можуть зв'язатися їхні родичі. У Севастополі вимагали референдуму та відставки окупаційної адміністрації міста. Захист Януковича вимагає викликати до суду високопосадовців. Час новин на телеканалі АТР, 29 травня, 1187-й день анексії Криму, у студії Ескендер Меметов. Ахтема Чийгоза вимагають $1 мільйон рублів компенсації. На 120-му засіданні окупаційного суду у справі заступника голови Меджлісу Чийгоза потерпілий Соловйов заявив громадянський позов. Він начебто отруївся газом і поїхав у лікарню під час мітингу 26 лютого 2014-го. Окупаційний суд призначив Ахтема Чийгоза відповідачем у цій справі. Також йому закидають організацію масових заворушень під кримським парламентом 24 лютого 2014 року. Также он не смог подтвердить, что понес в ходе последующих лечений в 2014, 2015, 2016 и 2017 годах какие-либо материальные затраты. Окончательное решение по его иску суд будет принимать одновременно с вынесением приговора. Ельзарі Сейфулаєвій перешкоджають у спілкуванні з чоловіком-фігурантом справи Хізбут Тахрір Фератом Сейфулаєвим. Ельзара розповіла, що з початку травня вона замовляє розмови, але зв'язок для спілкування з чоловіком їй не надають. Останній раз подружжю вдалося поспілкуватися 28 квітня. С мая месяца я не могу общаться, я заказываю связи, но нам связь не предоставляют. То есть 15 минут нашего времени проходит, на экране появляется другой человек, который, видимо, тоже хочет связаться со своими родственниками. Он видит меня, он от меня в шоке, я вижу его, я удивлена. То есть уже практически месяц нету никаких известий. Громадська організація «Кримська солідарність» провела зустріч, на якій обговорили спільну роботу щодо допомоги політв'язням та їхнім родинам. Під час цього зібрання родичі політв'язнів та громадські активісти обговорили нещодавні репресії з боку окупаційної влади півострова. Також продумали кампанію підтримки ув'язнених мусульман до Ороза Байраму. В Севастополі вимагали референдуму, аби повернути собі землю, яку вони отримали від України. Близько 1000 людей вийшли із плакатами, що закликали задовольнити судові позови. Більшість протестуючих судяться із окупаційною адміністрацією міста за право власності на землю. А за новим генеральним планом Севастополя частина приватного сектору та приватні володіння в курортній та прибережній зонах підлягають знесенню. Севастопольці написали листа Путіну, сподіваючись, що той вирішить їхні проблеми. В марте 2014 года премьер-министр Российской Федерации Дмитрий Анатольевич Медведев сказал: в результате присоединения к России ни один житель Крыма ничего не должен потерять, может только приобрести. Кто за то, чтобы выразить недоверие правительству Севастополя, возглавляемое временно исполняющими обязанностями Овсянниковым и Артура Чемизова? Кто за его отставку? Кто против? Кто воздержался? Единогласно принято. И на сегодняшний день я прохожу первую судебную инстанцию о том, чтобы мое свидетельство украинского государственного образца на право собственности, да, право властности, право собственности, я доказываю, что эта земля моя. Мешканці окупованого Коктебелю записали відеозвернення до президента Росії Владимира Путіна, в якому просять припинити будівництво на території ландшафтного рекреаційного парку Тиха бухта. У в'їзду у Тиху бухту почалося будівництво, яке веде фірма «Коктебельська Січ». Відсьогодні будівництво призупинили. Захист екс-президента Віктора Януковича планує заявити клопотання про допит президента Петра Порошенка, секретаря РНБО Олександра Турчинова і екс-прем'єра Арсенія Яценюка. Про це адвокати президента-втікача заявили під час розгляду справи проти Януковича в Оболонському районному суді Києва. Генеральна прокуратура України закидає Віктору Януковичу державну зраду.
Це клопотання буде подано трішечки пізніше. Це майже вся верхівка керівників даної держави, які приймали участь в подіях лютого 2014 року, і по яких є дуже велика кількість питань як у захисту, так і безпосередньо у Віктора Януковича. Це Турчинов, це Порошенко, це Яценюк, Парубій та інші. СБУ проводить обшук у київському та одеському офісах Яндекс Україна за статтею «Державна зрада». Про це повідомляє прес-секретар Служби безпеки України Олена Гітлянська на своїй сторінці у Фейсбук. Винним за цією статтею загрожує позбавлення волі строком від 12 до 15 років з конфіскацією майна. Зараз в київському офісі Яндекс знаходяться наші журналісти. Вони розкажуть більше у наступних випусках «Заман». Фонтан гарячої води до 7-го поверху, багатоповерхівки розбиті вщент техніка, автівки розбиті вікна. Це наслідки прориву труби гарячої води у Голосіївському районі Києва. Зараз там знаходиться наша кореспондентка Ляля Озерчук. Вона розповість, що відбувається там. Ляля? Сьогодні близько 2-ї години дня під час планової перевірки тепломереж сталася аварія. Труба діаметром 2000 мм розірвалася і, за словами очевидців, фонтан води сягав 7-го поверху. Довкола розліталося велике каміння, бруд, земля. 5 автівок засипало вщент камінням, яке розбило ці автомобілі, повибивало в них вікна. Також вікна вибито в будинку до 3-го поверху. Наразі рятувальники думають про те, як відтягнути ці автомобілі, щоб розпочати ремонтні роботи. На щастя, обійшлося без людських жертв. Поки що це все. Дякуємо. Це була Ляля Озерчук. Вона розповіла про прорив труби з гарячою водою на Голосіївському проспекті. 600 волонтерів зі 140 країн світу приїхали в Україну для участі у програмі GoCamp 2017. Іноземці навчатимуть дітей з 24 областей України англійською. Вже завтра перша група волонтерів від'їжджатиме з Києва. Наші журналісти поспілкувалися з кількома з них. Джесіка приїхала в Україну зі Сполучених Штатів Америки. Завтра вона відправиться у Вінницю, де 3 тижні навчатиме дітей англійської. Я приїхала в Україну навчати дітей англійської мови, а також аби глибше дізнатись про своє походження, адже моя мама народилася в Україні. Це смішно, але про програму я також дізналась від моїх українських друзів. Ми просто сиділи в барі Таїланду, говорили про неї, і в цей момент я вирішила поїхати. Язан з Йорданії. Влітку він навчав англійською дітей біженців із Сирії. Моя мета – навчити дітей англійською. Мені подобається це відчуття, що я можу поділитися своїми знаннями, а також вивчити щось нове для себе. Мої друзі давно радили мені відвідати Україну, але у мене не було можливості зробити цей крок. GoCamp дав мені цей шанс. Програма GoCamp триватиме все літо. За 3 тижні цих волонтерів замінять інші. По-перше, волонтер заповнює свою звичайну анкету. Нам потрібно розуміти його рівень знання мови та рівень мотивації працювати з дітьми. Волонтери проходять перевірку, в тому числі спецслужб, відправляють свою перевірку про несудимість від своїх країн, медичне здоров'я, і потім ми проводимо цілий ряд співбесід. І коли ми з'ясовуємо вже мотивацію волонтера, його можливість приїхати, він подає нам документи вже фінальні, і ми його відправляємо в школу. Ми відправляємо, як сьогодні це відбувається, Укрзалізницею волонтерів в різні регіони. Також знаходимо для них хост-фемілі ще під час підготовки до проєкту. І коли вони вже в Україні після тренінгу ми відправляємо їх в регіони, їхні школи та хост-фемілі чекають вже там, зустрічають, поселяють, і вони починають працювати в школах. Загалом, уроки англійської від носіїв мови цього літа зможуть відвідати до 40 тисяч українських дітей. Діана Матвіїв, Катерина Буцхрікідзе, Заман, АТР. Париж зустрів Путіна протестними акціями. Французи, українці та сирійці вийшли із плакатами до Ейфелевої вежі. Вони закликали нового президента Франції Еммануеля Макрона бути жорстким в спілкуванні з президентом Росії, що прибув із офіційним візитом до Парижу. Ми сподіваємося, що Макрон усилить санкції щодо Росії і буде непохитний на зустрічі з Путіним.
Ми зібралися, аби вимагати припинення війни і вбивства мирного населення та військових. Думка зрозуміла. Кримсько-татарська музика прозвучала у ратуші у Вільнюсі. Концерт відбувся під патронатом мера міста. До Вільнюса приїхала делегація на чолі з головою Меджлісу Рефатом Чубаровим. У Вільнюській ратуші збираються люди різних національностей. Серед них Тетяна Хлінєвська, литовська татарка. На концерт прийшла разом з подругою. Мы поддерживаем свои традиции, мы всегда отмечаем байрамы. Вот, к сожалению, язык у нас не сохранен. З України з концертом приїхав гурт «Аккая». Знайомлять мешканців Литви з культурою кримських татар. Литовський дитячий колектив «Ілсу» виконує народні пісні кримських татар. Він працює в Литві понад 5 років. На захід приїхали представники Меджлісу. Зустрілися з послами України та Литви. Кажуть, мають спільну історію з Литвою 620 років. Голова Меджлісу Рефат Чубаров зазначив, що в найбільш важливі етапи історії завжди намагалися допомагати один одному. Ми будемо тут продовжувати говорити з литовскими политиками, с литовским социумом о том, что та опасность, которая сейчас нависла над всеми народами Европы, она не иллюзорная. Мы почувствовали, и мы имеем последствия этого нападения. И для того, чтобы эта опасность для других не реализовалась, ми і працюємо вместе. Концерт тривав майже 1,5 години. Серед слухачів кримські татари, які через різні обставини приїхали до Литви. Кажуть, відчули себе нібито в Криму. Очень понравилось все это, все эти мелодии. Знаете, я литовка, но у нас в курсе были 2 татары. Скажу, что была на его концерте. Бывали, в Бахчисарае бывали, Криву были и в Яльте. Мы за татарами, не за эти, которые завоевали. Нет. Мы полной душой за вас. Очень поддерживаем. Очень поддерживаем. И вас, и украинцев очень поддерживаем. Ельвіна Сідбулаєва, Асан Емінов, Вільнюс, Заман, АТР. Кримські татари Стамбулу зібралися на вечірньому розговінні – іфтарі. Організатори хотіли зібрати і познайомити між собою якомога більше кримських татар, які знаходяться далеко від батьківщини. На іфтар прийшло близько 100 людей, половина з яких були кримсько-татарські студенти, що навчаються у Стамбулі. Подібні заходи проводяться нечасто, тому гості раді нагоді поспілкуватися. Я хочу висловити подяку організаторам сьогоднішнього іфтара. Я дуже щасливий і пишаюсь тим, що сьогодні була можливість зібратися з кримськими татарами. Це дуже важливо, коли знаходимося вдалі від батьківщини. Іфтар важливий тим, що ми поділяємо їжу з іншими людьми. Ми знайомимось з людьми, поділяємо з людьми прекрасні сторони ісламу. Сьогоднішній іфтар пройшов чудово, нам дуже сподобалось. Всі зібралися, ми прийшли з сім'єю, діти бігають, грають, познайомилися між собою. Все пройшло відмінно. Напевно, ми змогли зібрати стільки людей за такий короткий час, тому що як тільки вчора прийшла думка про проведення іфтара, ми направили всю свою енергію на організацію. І ця наша енергія об'єднала всіх цих людей. Ми дуже раді. В один момент ми переживали про те, чи прийде стільки людей. Ми щасливі. Я вітаю весь наш народ з місяцем Рамазан. Бажаю, щоб всі об'єдналися навколо нашої релігії і культури. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугун». Осман Пашаєв та Оксана Денисова говоритимуть про статус учасника бойових дій для волонтерів із громадським активістом Юрієм Касьяновим. Підписуйтеся на телеканал АТР на нашому сайті та будьте з нами. Ваша підтримка важлива для нас.